Ти мені скажи, який нині день? А нині день, значить, вівторок. А яке число? Бо я вчора думав, який день, і зато пам'ятаю, який сьогодні. А яке число? А число не пам'ятаю. Не пам'ятаю? Ні, я бачиш, от таке то є. 13 тоді? Ні, 14. 14? Так, а 14 лютого, що то є? То ти, що ти мене мучиш, скажи скоро, що щось стало. Та я не знаю, думала, що є. Який день народження, чи що? Та я не знаю, догадайся. Не маю пам'яті. З тими войнами? Я думала, самого ранку, може, якусь квіточку получу. Не зрозуміло, говори толком. Говори, бо не получиш. Як не скажеш, то не получиш, як скажеш, то ще може получиш. Ну і що ти скажеш? От тобі має, та нині день закоханий. Ого, бач? Жінка, пам'ятає, що сьогодні день закоханий. У мене ні. Ти що, буде подарунок? Ні. Ну то я не знаю. Напевно, що буде щось. Щось буде? Щось буде? Квіточка буде. Треба їхати до кнайпи і вибрати щось. Але я її виберу зараз, я можу не вгодити. Треба її брати і їхати в магазинчик. Так не цікаво? Цікаво. Він то вибирає собі подарок. Ось так. Так цікавіше. Як я куплю, а щось не то, туди буде не цікаво і... Жінці цікаво все. Настрою не буде в жінки? Кожен презент, кожен подаруночок цікавий. Ні. Таке повинні ходити намеки якісь. На що, щось знати, щоб що купити.